штраф до 153 тисяч гривень або ув'язнення до 5 років. Так, відповідно до нового закону, тепер каратимуть підпалювачів сухостою. Грошове покарання паліям збільшили майже у 18 разів. Чи розв'яже це проблему пожеж в екосистемах, дізнавалась Таїсія Скрипник. Ну і коли ви прекратите камиш палити? Среди вон класний, обгорівший. Видишь, как пообгорели у него иголочки? Что после солярия? Клас, ну випускай. Це відео нещодавно зафільмував на свій телефон рятувальник третьої пожежної частини Андрій Штангурський. Чоловік каже, такі випадки – буденність їхньої служби. Многі, мабуть, об этом не думають, просто хочуть випалювати, да, там, траву или камыши. Я не знаю, для чого ви це робите, але на самом деле ми, як спасателі, да, пожарні спасателі, сталкуємося з огромним кількістю мертвих животних, яких ми знаходимо, починаючи від лисичок, закінчуючи її. Весняно-літній період – пік викликів на пожежі в екосистемах, продовжує Андрій. Майже завжди це результат людського втручання та недбалості. Уже прийшла весна, активно почали там люди випалювати поля, камиши і все остальное. І от ну, можна виїхати і 5 разів за зміну, можна і 7 разів виїхати за зміну, по-разному. Жителька села Обухівка розповідає, через підпалювачів сухостою вечорами немає чим дихати. Ми згуляємо з собакою, і навколишні хазяєва спалюють траву, і неможливо дихати. Дуже задихаюся, і окрім цього, ну, неможливо вікна відкрити, провітрити, як рекомендує Всемірна організація ВООЗ, провітрювати приміщення, коли ми на карантині сидимо, і з собакою неможливо вийти, прогулятися. І це не просто незручності, пояснює кандидат біологічних наук Вадим Манюк. Дим шкодить здоров'ю, викликаючи тяжкі захворювання, а ще ставить під загрозу існування цілих екосистем. Коли сильна пожежа, особливо там, де дерева і чагарники, то там може так прогорати, так настільки висока температура під час горіння, що все органічне перетворюється на мінеральне. Тобто до стану золи, нічого живого не залишається. Після 2-3 таких пожеж треба 30-50 років, щоб вона, ця екосистема, прийшла в той стабільний стан, в якому нам була до пожежі. 13 квітня Верховна Рада ухвалила законопроєкт 2339, який посилив відповідальність за самовільне спалювання рослинності. Відтепер за це можна поплатитися не тільки грошима. Штрафи збільшили у 18 разів і мінімальне становить 3 тисячі гривень, але й свободою аж до 5 років за ґратами. Я думаю, що наше населення поставиться з розумінням до цього і вже не буде так легковажно ставитися до цього питання. У ДСНС кажуть, лише з початку року в природних екосистемах Дніпропетровщини сталося понад 1500 пожеж, які знищили рослинність на 1300 гектарах. Таїсія Скрипник, Олександр Клімов та Андрій Лисенко. Новини на Д1.